Всім привіт! Сьогодні в нас з вами урок природознавства, і ми продовжуємо говорити про заповідні території нашого краю. Ми вже знаємо, що таке заповідники та ботанічні сади. А сьогодні ми поговоримо з вами про інші природоохоронні території та що в них такого особливого. Отже, напевно, ви всі чули, що у Черкаській області розміщений Канівський заповідник. Запитаєте, що в нього такого особливого? На його території розташовані такі гори, як Княжа, Мар'їна та Чернеча. На Чернечій горі знаходиться могила Тараса Григоровича Шевченка, нашого кобзаря. Ви ж всі про нього знаєте, правда ж? Канівські гори дуже порізані ярами. Яри тут найбільші в Україні. Їх довжина сягає 2-3 кілометри, а глибина 30-40 метрів. Уявіть собі. У заповіднику також зростають грабові ліси і є невеликі луки. Ще одним цікавим заповідником на території України є Карпатський. Тут представлено багато різноманітної природи українських Карпат. У ньому найбільші площі займають ялинові та букові ліси. Тут зростають ягідний тис, широколисна липа, європейська і біла ялина. Поблизу міста Хуст розташована долина нарцисів. У ній охороняються унікальні природні зарості вузьколистого білоквіткового нарцису, який, до речі, занесений до Червоної книги України, адже є дуже рідкісним. У південній частині Українського Полісся, а ви ж знаєте, де Українське Полісся? Це на півночі України. Тут створено Поліський заповідник. Основну площу заповідника охоплюють ліси, переважно соснові та березові. Тут налічується понад 600 видів рослин і 40 видів тварин. Уявіть собі, поширені різні тварини. І свиня дика, і вовк, лісова куниця і козуля. Біля річок живуть рідкісні в Україні видри і бобри. В лісі водиться рись. На Херсонщині, на південному сході Миколаївщини, розташований Чорноморський заповідник. Його засновано у 1927 році. Основне його призначення – охорона птахів, які тут масово гніздяться, будують власні гнізда, а також відпочивають під час сезонних перельотів. От, як ви бачите, наша Україна настільки різноманітна, в ній поєднуються надзвичайно різноманітні природоохоронні зони. А зараз на домашнє завдання вам необхідно буде, використовуючи додаткові джерела, можете поцікавитись у батьків, чи є на території вашої місцевості, ви ж всі знаєте, де ви проживаєте, правда? Чи є на території вашої місцевості якісь природоохоронні зони? І що в них такого особливого? Це вам на домашнє завдання. І обов'язково перевірте, щоб ваш робочий зошит був заповнений до цієї теми.